сучасної російсько-української війни, які загинули у вересні, жовтні і листопаді цього року, але є воїнів армії Української Народної Республіки, нашої першої у 20 столітті молодої держави, яка тоді впала під російськими багнетами, на жаль, і це для нас усіх урок історії, коли зараз накопичується збройна армада Росії на наших кордонах, коли скупчується військова техніка, коли вже стягнено до наших кордонів до 100 тисяч потенційних російських агресорів, коли ми перебуваємо в умовах ймовірного нового витка вже повномасштабної російської агресії. Це, звичайно, урок історії для нас. А друга пам'ять учасників Другого зимового походу воїнів армії ОНР в цьому році вшановується на державному рівні. І найголовніші заходи відбулися біля містечка Базар, де було розстріляно полонених військовиків армії ОНР головорізами російсько-більшовицького Катюги Котовського. Там був присутній міністр культури, там був головнокомандувач Збройних сил Залужний, там був голова держадміністрації, багато військових, курсантів, і пролунала дуже чітка позиція з вуст головнокомандувача Збройних сил про те, що злочини Росії не мають терміну давності.